Лена, ваше впечатление в двух словах буквально. Це фільм про любов до батьківщини, це фільм надзвичайно з позитивними емоціями, цей фільм заряджає, дає нам впевненість в тому, що наші хлопці-добровольці переможуть обов'язково, і Україна буде вільна і незалежна. Лена, свої відчуття, от вийшла з фільму, впечатлення взагалі ошеломлена, чи що це таке? Так, да, я вражена. Ми думали, водіше. Неважно, на якому язику. Фільм мене надзвичайно вразив. Це надзвичайно великий, потужний заряд позитивної енергії. Це віра в майбутнє, впевненість в тому, що Україна переможе. Надзвичайно переповнює гордість за наших добровольців. Понятно, спасибо.